Яким буде розмір державної допомоги самотнім матерям і порядок її нарахування у 2016 році? Про це йшлося під час брифінгу в Департаменті соціального захисту населення облдержадміністрації. Виплати самотнім матерям з початку 2016 року здійснюватимуться за новими правилами. Ці зміни в законодавстві стали причиною для розповсюдження чуток про те, що нібито допомогу скасували. З 1 січня самотні матері і діти, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, будуть отримувати допомогу, розмір якої залежатиме від сукупного доходу сім'ї. Якщо одинока мати, наприклад, в січні місяці не встигла звернутися до органів соціального захисту населення або батьки, які ухиляються від сплати аліментів, не здали відповідні документи, здали ці документи в лютому чи в березні, до кінця березня, ця допомога повертається з 1 січня 2016 року. Тобто цей вид державної допомоги не скасовується. Поки що виплати призупинили і проводиться перерахунок. Для цього до установ соціального захисту необхідно надати відповідні документи. Але зразу хочу сказати, що відсутнє зараз таке поняття, як мінімальний розмір допомоги. Якщо раніше він був, і ви бачите його мінімальний розмір, то зараз такого поняття, як мінімальний розмір, не існує. Є тільки розмір допомоги в залежності від доходів сім'ї, яка звертається. Отже, після змін максимальний розмір допомоги самотній матері для дитини до 6 років становитиме 1167 гривень. Для дитини від 6 до 18 років – 1455 гривень. Наприклад, якщо самотня мати перебуває на обліку в центрі зайнятості та отримує допомогу в розмірі 950 гривень, заявниця виховує двох дітей 5-річного віку. Таким чином, розмір допомоги на кожну дитину становитиме 850 гривень. Щоб вони якби не хвилювалися з приводу того, що допомога не буде виплачуватися і надалі. Вона буде виплачуватися, вам треба якнайшвидше прийти до органів соціального захисту населення, здати перелічені документи, і допомога буде відновлена з 1 лютого. У Миколаївській області станом на 1 січня 2016 року допомогу для дітей отримували 22 906 самотніх мам. З урахуванням доходу сім'ї змінено і порядок надання пільг окремим категоріям громадян. Для довідок у Департаменті соціального захисту запроваджено телефон гарячої лінії 0512-24-02-96. Тетяна Гуменна, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.